Я думаю, що всі з цієї історії винесуть свої висновки. Та? Я думаю, що все, що нас не нищить, воно робить нас міцнішими. І я думаю, що навіть, скажімо, якщо була якась незгода всередині в блоці Порошенка стосовно того законопроекту, про який ми говоримо зараз, вона, власне кажучи, теж для фракції як такої, вона буде так само висновком. Я думаю, що ми є достатньо свідомими, достатньо розумними і достатньо дорослими людьми для того, щоб зробити висновки і вести себе в наступних випадках інакше, як фракція, як знаходячи порозуміння. І так само, я думаю, що і парламент, так само інші колеги теж зроблять з цього висновки. Тому я би більш оптимістично дивилася на цю картину. І не потрібно зразу закликати всіх здавати мандати. Через те, що роботи не початий край. Це не означає, що кожен з нас може охопити неможливе і зайнятися абсолютно всіма речима. І кожен є фахівець, більше фахівець в конкретній якійсь сфері. І ми один одного, значить, будемо всі підтримувати у фракціях, у коаліції. І, власне кажучи, заради людей...